Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Руїни свого обійстя обходить Кицька, який пощастило вціліти під час російського нічного удару по корабельному кварталу Херсону. Що вціліло, показує її власник хати. Тут усе одні двері пошкоджені, вікно вилетіло. Там шторки, тут ось другі двері пошкоджені. Зрена вона пішла, мабуть, тут сюди вовнутрі. Бо бачите, от де лежить, це, воно туди його видавило, із цих дверей. Чоловік каже, він дивом не постраждав, бо ночував у кімнаті, яку майже не зачепило. Веде показати, куди прийшовся основний удар. Все, ось. В цій кімнаті мало що вціліло. Пощастило, каже господар, що хоча б пожежа не зайнялась. Кондиціонер зірвало. Шкафу розгепало. Дісталося й сусідам. У цій хаті дірки від ворожих снарядів лататимуть уже вдруге. Гучно було так, да. Іменно сюди було три цього. Свіже, да. Оце так ударило, що прямо повиривало засуви. Все. Тут трохи заробили його, це вирвало заново все. Там вже, я ж говорю, це боюсь, хоч би ця стіна не упала, бо там все розворвано за вторим разом. Росіяни вдарили по корабельному та центральному районах Херсона вночі, коли люди ще спали. Снаряди розірвалися просто у житлових кварталах. Цій літній пані вибуховою хвилею знесло ледь не весь дім та сарай. Теж, каже, дивом вціліла. Тут хата була, невелика хата, була кімната, була кухня, коридорчик. Все, що залишилося, да. Через нічні обстріли міста поранень дістали троє чоловіків. Наразі людям допомагають з ліквідацією наслідків та зашиттям розбитих вікон у понівечених оселях. Крім того, вже вдень російська армія дроном вдарила по цивільній автівці у Нововоронцовці. Постраждало двоє чоловіків, один отримав тяжкі поранення. Нині їм обом надається медична допомога. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.